цього року для проведення підписання угоди про співробітництво між Підкарпатським воєводством і Закарпатською областю підготували ціле свято. Закарпатці спочатку відвідали з польською делегацією Свято-Михайлівську церкву, після чого у гірськолижному курорті Красія на підйомнику відправились на місце проведення головного дійства. Ми вибрали цього року таку гарну локацію на Красії, на підйомнику, як місце для підписання головного документу. Головне, то, що от прописано в цій програмі, це все-таки наміри стимулювати процес відкриття повноцінного пункту переходу, пункту пропуску міжнародного Лубня-Волосати на українсько-польському кордоні. Гостей зустрічав фольклорний ансамбль, який зацікавив польського маршалка Владислава Ортеля. Ужгородський коледж культури і мистецтв, фольклорний ансамбль народних інструментів, називається «Маки». Представлені автентичні наші інструменти, ви бачили ріг, бубен, цимбали, своєрідні наші інструменти, фольклорний ансамбль і грали верховинські мелодії. В самому приміщенні для гостей підготували невеликі відеоролики, де у всій красі вказана туристична складова Закарпаття. Після чого ведучий запросив пана маршалка та голову Закарпатської ОДА до підписання документу. Це дасть безумовно поштовх для розвитку малого та середнього бізнесу, який теж чекає, коли наші країни будуть разом розвиватися. Ми більше будемо знати друг про друга. Я рахую, що це дуже велика подія, яка сьогодні і вчора відбулася. І я дуже вдячний пану маршалку, його заму, безумовно, всім, які присутні сьогодні. Тішимося ще багато, що це підписання наступило в обласності. Я дуже тішуся, що це підписання відбулося у присутності багатьох представників різних країн і Словаччини, і Румунії, що багато людей присутні на цьому підписанні. І я думаю, що нам не залишається нічого, окрім як подякувати усім, хто долучився до цього, аби створити це, провести ці дні добросусідства, і окрім того, аби реалізовувати усе, що ми тут започаткували. Я спаю тільки дякую вам за підписання, за гостіння. Після закінчення привітальних промов відбувся обмін люб'язностями, зустріч пройшла успішно і залишається лише дочекатись позитивних результатів.